Ця подія була організована шляхом співпраці Східноєвропейського інституту теології, Української баптистської теологічної семінарії, а також видавництва «Дух і літера». Отже, сьогоднішній захід буде відбуватися наступним чином. Спочатку Едуард зробить презентацію самої книги, а потім кілька наших коментаторів цієї книги поділяться своїм відгуком. Наші сьогоднішні коментатори – це Інна Голубович, Федір Стрижачук та отець Олег Кіндій. Деякі інші коментатори, вони, на жаль, будуть відсутні з поважних причин. Декого проблеми зі здоров'ям, декого нагальні справи, тому будемо розпочинати. Пане Едуарде, вам мікрофон. Шановні колеги і всі учасники цієї презентації, я сердечно дякую за ваш інтерес до моєї роботи і за те, що погодилися взяти участь у її обговоренні. Також, користуючись нагодою, хочу висловити щиру подяку організаторам, співробітникам Східноєвропейського інституту теології, Української баптистської теологічної семінарії та видавництва «Дух і літера». Без їхніх зусиль цей захід не відбувся би. Свою промову я хотів би сьогодні побудувати наступним чином. Спочатку я хотів би сказати про історію появи книги. Потім я спробую коротко резюмувати її головні ідеї та тези. І на сам кінці я зосереджуся на її актуальності сьогодні. Чому варто про це говорити і як вона відноситься або яким чином вона співвідноситься з нашим сьогоденням. Після чого ми перейдемо безпосередньо до обговорення цієї книги. Потрібно почати з того, що темою передання я зацікавився приблизно у 2014 році, коли я був студентом магістратури баптистської семінарії в Ірпіні. Тоді я думав про потенційну тему моєї магістерської дисертації. Один із моїх друзів порадив мені взятися за дослідження концепту передання. Зацікавившись цією темою та присвятивши їй чимало часу, я не міг не натрапити на роботи представників Східної церкви, для яких ця тема або концепт є засадничим. Не випадково видатний філософ Микола Бердяєв назвав православну церкву церквою передання. Так я познайомився з роботами неопатристичного богослова Володимира Лоського, особливо з його програмним есе «Передання та передання», тобто передання з великої літери і в однині, і передання в множині з малої літери. Безумовно, ця тема виглядає не зовсім протестантською, і вона виглядала не зовсім протестантською для тієї семінарії, де я навчався, але це жодним чином не вплинуло на результати моїх інтелектуальних розвідок. Після завершення магістратури я продовжив свої студії в протестантському богословському університеті в Лювені, де я вирішив зосередити свою увагу у своїй магістерській дисертації на вченні Лоського про передання і зіставити його вчення з вченням про передання або традицію баптистського богослова-патролога з університету Бейлор Деніела Вільямса. Саме ця магістерська робота лягла в основу моєї кандидатської дисертації, яку я згодом переробив у свою монографію. Тут може виникнути цілком доречне питання. Що мене як протестанта мотивувало займатися цією непротестантською темою? В тому сенсі, що вона ніколи не була популярною у протестантському академічному середовищі. Я б відповів на це питання наступним чином. По-перше, бувши студентом богословського факультету, я прагнув зрозуміти, як працює чи функціонує богослов'я, на що воно спирається, якими є його нормами, хто чи що визначає, як інтерпретувати божественне откровення.
Ці питання привели мене до теми ролі передання в церкві. Передання, як би його не розуміли, навіть якщо його цілком заперечують, відіграє суттєву роль у сфері авторитету та керівництва будь-якої християнської спільноти, церкви. Саме передання, виражене у тій чи іншій формі, визначає її герменевтичну традицію та напрямок її богословського дискурсу, в межах якого формуються або вже сформовані контури віровчення та релігійних практик. По-друге, ще бувши студентом, мені було цікаво поглянути ширше за межі своєї конфесійної традиції на богословську проблематику і ближче познайомитися з іншими християнськими перспективами. Тут також можна додати, що протестантському досліднику православ'я чи конкретно православного вчення про традицію не обов'язково ставати православним. Його інтерес до цієї теми зовсім не означає зрадництво з його боку по відношенню до фундаментального протестантського принципу «сола скриптура», про що дуже добре пише, до речі, D.H. Williams, який в своїй роботі зазначає, що «сола скриптура» протестанти часом неправильно тлумачать. Більше того, я вірю, що рецептивні еклезіології та рецептивний богословський діалог може взаємно посилити та збагатити християнські традиції. Далі я хотів би зробити невеличкий вступ в свою книгу і розпочати з історичної ремарки, з чого все починалося. Починаючи з 17-го і закінчуючи 19-м, якщо не першою половиною 20-го століття, у східному православ'ї істотно переважали спроби викладу церковного вчення про передання в східно-догматичному ключі. Для цього періоду були характерні поява і широке вживання в православній богословській освіті підручників з догматичного богослов'я, які за своїм характером і спрямуванням багато в чому нагадували західні. У них передання подавалося в раціональних формулюваннях як віронавчальне джерело, що не перевищує і не поглинає собою писання. У 19 столітті ця тенденція починає долатися, поступово втрачаючи свою популярність. На зміну цій тенденції або тренду приходить містичний підхід, націлений на витіснення катафатичних і ригористичних визначень передання. На трансформацію осмислення передання, передусім його переведення або перенесення його з раціональної смислової площини в містичну, значною мірою вплинула критика деяких антизахідно налаштованих славянофілів, спрямована як проти західних підходів щодо передання, так і проти шкільного православного богослов'я, яке перебувало під впливом перших. При цьому славянофіли не запропонували якоїсь конкретної богословської вивіреної альтернативної парадигми або підходу, який можна було протиставити західним або прозахідним. Водночас їхній посил і антизахідна риторика лягла в основу богословського суву в розумінні передання в ХХ столітті, що здійснилося завдяки молодому поколінню російських богословів, які перебували, так би мовити, в розпорошенні або в діаспорі, зокрема в Парижі. Подальший розвиток поняття передання отримало в постреволюційний період російського богослов'я завдяки творчим зусиллям протоієрея Георгія Флоровського і його колег-однодумців. У 1930-х роках Флоровський здійснив неопатристичний поворот у православному богослов'ї, у межах якого відбулася парадигмальні переосмислення значення поняття передання,
замість чіткого, раціонального і історичного розуміння передання, Флоровський запропонував абстрактне, екзистенційне і містичне трактування цього поняття. У своїй праці він наводить кілька описів або дефініцій. В одному разі він визначає його як передання, тобто як характерно, перепрошую, як харизматичну або містичну пам'ять церкви. В іншому – як постійне діяння духа в церкві. А іноді він навіть ототожнює передання з самою церквою. При цьому він не намагається визначити будь-яким чином або узгодити ці поняття. До того ж, в його формулюваннях передання дуже тісно пов'язане, місцями навіть зливається з його пневматологією, а між переданням і церквою він фактично безпідставно встановлює синонімічну рівність. Неопатристичний синтез Флоровського має дуже тісний зв'язок із темою передання, оскільки богослов його запропонував у протистоянні російській релігійній філософії, яку він засуджував за її, як вважав, відпадання від цілющого джерела церковної свідомості, тобто живого передання. І цей період він називає Вавилонським полоном. Його підхід до рецепції отців, який він, як очікувалося, мав сприяти воз'єднанню з переданням і збереженню його, не дозволив Флоровському спроєктувати своє богослов'я з урахуванням викликів сучасності. У цілому передання Флоровського, як і все його богослов'я, має антизахідний і вузькоконфесійний характер. Його погляд на передання формулювався в категоричному антагонізмі до західних і прозахідних підходів щодо цього питання. Свою місію він убачав в тому, щоб свідчити про це передання на міжнародному екуменічному рівні, форумах і вказувати в його напрямі тим, хто відпав від історичної церкви, Російської православної церкви. У процесі трансформації розуміння передання істотний внесок здійснив також Володимир Миколайович Лоський, який найбільш ґрунтовно серед неопатристичних богословів підійшов до концептуалізації та експлікації цього поняття. Завдяки його творчій праці неопатристична концепція передання набула завершеного вигляду. У своїй системі координат Володимир Лоський розрізняв передання у множині з малої літери та передання з великої літери, або передання, розташоване на горизонтальній лінії, і передання, розташоване відповідно на вертикальній лінії. Він зараховував слово, як написане, так і усне, включаючи писання, до категорії передання. Що стосується передання з великої літери, то він визначає його як життя Святого Духа в церкві, а в деяких випадках як досвід, свідомість і пам'ять церкви. Писання, як і інші кодифіковані джерела церкви, для нього є свого роду свідком священного передання з великої літери. Якщо перше – це слово, логос, то останнє – це єдиний спосіб його сприйняття. Це дві реальності однієї і тієї самої плероми або повноти. Лоський наполягає на тому, що писання може бути правильно витлумачене тільки за допомогою Святого Духа і всередині церкви, тобто у світлі передання, пронизуючого світла, за допомогою якого людина може приймати істину. Однак при цьому Лоський не доводить свого погляду якоюсь вагомою богословсько-філософською аргументацією. Володимир Лоський був більш схильний описувати передання, ніж визначати його, будучи переконаним, що передання церкви не може бути повністю виражене якимось догматичним визначенням. Воно також не може бути виражене словом як таким –
Проте до нього можна доторкнутися, у ньому можна перебувати містично всередині церкви. Це передання, як Лоський його розумів, є чимось динамічним самим життям Святого Духа в церкві. Природа священного передання – це таємниця, що не піддається опису та жодної дефініції, та яку неможливо раціонально осмислити як набір тверджень. Розкриваючи тему передання, Лоський, по суті, репрезентує власну версію пневматології, що зазнала на собі впливу його філософсько-богословського персоналізму. Для нього говорити про передання має на увазі те саме, що говорити про Святого Духа. Замість того, щоб розглядати перше як церковний сполучний механізм, за допомогою якого цілісне Боже откровення наче переломлюється і набуває різних форм. Як наслідок такого есенціального пневматологічного підходу, передання у розумінні Лоського є абсолютно непорушним і не може з плином часу змінюватися і розвиватися, набуваючи нових форм вираження. У цілому концепція передання Лоського є більш складною, а також істотно відрізняється від того, чому навчали отці, зокрема від учення Василія Великого. Лоський пішов далі отців у тому сенсі, що включив під час формулювання своєї концепції ті елементи, які були невідомі отцям церкви. Серед сильних сторін лоськівської концепції передусім слід виділити те, що в ній опосередковано підкреслюється роль Бога як єдиного джерела откровення. По-друге, у ній справжні богослов'я та осягнення священного письма тісно пов'язане з пізнанням Бога за допомогою духовного досвіду, що у свою чергу спрямовує до теозису. По-третє, концепція Лоського відводить життєво важливу роль вчительству церкви в процесі пізнання Бога та інтерпретації його откровення. Багато складнощів, з якими доводилося стикатися в дослідженні концепції Лоського, пов'язані передусім з тим, що православний вчений не досить чітко викладає свій погляд на сутність передання, не наводить жодного богословського аргументу на підтримку теорії двох ліній передання або двох площин – горизонтальної і, відповідно, вертикальної, та не уточнює у своєму богослов'ї, як він розмежовує природу передання і сутність Святого Духа. За допомогою включення неопатристичними богословами у широкий контекст, верніше, за допомогою включення, або якщо ми дивимося на неопатристику в широкому контексті, в контексті історії розвитку концепту передання, можна побачити, що в історії християнства першозначенням передання був засіб і зміст передачі апостольської віри з покоління в покоління. Такий підхід виявляє рішучий відхід неопатристики від святоотецького підходу в розумінні передання до більш складної і до кінця непроясненої, хоч і оригінальної моделі його концептуалізації. Мій критичний аналіз виявляє цілу низку недоліків і обмежень неопатристичного погляду на передання, які можна звести до того, що він є вкрай незрозумілим, абстрактним, есенціалістським, недостатньо обґрунтованим, антизахідним, антиекумінічним, традиціоналістським і навіть суперечливим. Окрім того, у нього бездоказово змішується передання з пневматологією. І в окремих випадках між переданням і церквою ставиться знак рівності. Незважаючи на те, що я
глибоко поважаю Ложкого як видатного богослова, мені важко погодитися з його розумінням передання. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, це актуальність монографії. Її актуальність полягає в тому, що вона порушує питання меж передання. Попри те, що, як уже було зазначено, неопатристична доктрина передання має свої певні переваги, її недоліки є свідченням того, що антизахідний, антиекумінічний, традиціоналістський підхід неминуче заводять будь-яку школу думки або богословську систему, конструкцію в глухий кут, обмежуючи її. На мій погляд, лише діалогічна, екумінічна відкритість дозволяє поглянути на речі ширше і об'єктивніше і певною мірою уникнути тих проблем, з якими зіткнулася неопатристична думка Флоровського і Лоського. За словами єльського професора Мирослава Вольфа, жодна еклесіологія не може розвиватися у самовдоволеній ізоляції. Тобто для того, щоб вона могла розвиватися, для неї потрібен діалоговий партнер. Чому неопатристика сьогодні переосмислюється та поступово перестає бути трендом? Тому що вона більше про минуле, ніж про сьогодення. Вона критикувала як минуле, так і сьогодення російської думки, маючи намір перенаправляти її в більш далеке і статичне ідеалізоване минуле. Таким чином, хоч неопатристичний поворот у православному богослов'ї був зроблений, за словами Флоровського, з метою переосмислити проблеми сучасності у світлі святоотецької мудрості, у дійсності він мав дуже мало спільного із сучасністю як такою. Замість того, щоб в профетичному і творчому ключі реагувати на сучасну ситуацію у світлі й у наступності з церковним минулим, неопатристика здійснює втечу в минуле. Відомий сучасний богослов Калейцидис вказує на те, що традиціоналізм православ'я у версії неопатристики не дозволив йому реагувати на такі сучасні суспільні виклики і богословські тренди, як діалектична теологія, теологія надії, політична теологія, теологія визволення, чорне богослов'я, феміністична теологія, екумінічна теологія та інше. Також грецький богослов зауважує, що головним чином з історичних причин православний світ не брав участі у феномені сучасності. Він не пережив Ренесансу, Реформації або контрреформації, релігійних воєн або просвітництва, французької та промислової революції, підйому суб'єкта прав людини або релігійно-нейтральної національної держави. Внаслідок мовчазної і нейтральної позиції неопатристичне богослов'я надовго випало із сучасного дискурсу. І якщо звертатися до метафори Станіслава Напірковського, який написав книгу «Як займатися теологією», який він наводить метафору двох пар очей. Він говорить про те, що у кожного богослова має бути дві пари очей – спереді і ззаді. Ззаді для того, щоб мати зв'язок з великою традицією, і спереді для того, щоб бачити сучасну ситуацію і, відповідно, реагувати на неї. Якщо використовувати цю аналогію, то неопатристичній теології не вистачило саме очей спереді. І тому вона ніколи не цікавилася соціально-політичними викликами та проблемами в суспільстві, в церкві. Таким чином виникає необхідність у так званому постнеопатристичному богослов'ї, про що пишуть більше ліберально налаштовані сучасні православні богослови Калейцидіс, Папа Ніколао,
Пол Вальєр та інші. І тому неопатристика сьогодні потребує в рефлексії, в переосмисленні для того, щоб враховувати її досвід, її програму, і сьогодні робити богослов'я або займатися богослов'ям в інший спосіб, враховуючи критику, яка була на адресу неопатристичної думки, зокрема Роуеном Вільямсом і багатьма іншими сучасними авторами. Дякую за увагу. Пане Едуарде, дякую, що поділилися, власне, завершили презентацію книги. І я також хочу привітати, до нас доєдналася учасниця Марія Горяча. Вона також буде сьогодні одним із коментаторів книги. Радий вас вітати. І перш ніж ми будемо рухатися далі, я хотів би надати слово Костянтину Борисовичу Сігову, аби він розповів трішки про, знаєте, часто говорять про те, що читач, він є співавтором книги, але ми можемо також говорити, що ті люди, які задіяні до видання книги, вони також є співавторами. Тому я хотів би запросити Костянтина Борисовича, аби він трішки прокоментував той шлях, який пройшла ця книга, аби бути виданою. Дуже дякую. Я вважаю, що насправді це дуже важливе дослідження і приємно було почути щойно автора. Можу сказати, що цією темою без перебільшення займаюсь більше 30 років і, власне, запрошуючи, наприклад, до Києва митрополіта Каліставера, або коли ми видавали переклад книги Рована Вільямса про Лоського, в той чи інший спосіб, звичайно, ми працювали з цим, і Бориса Бобринського, які все це люди, які особисто добре знали Флоровського, і напрям цієї думки. І сьогодні ми з вами розуміємо, що є очевидні актуальні аспекти у надзвичайно впливового автора, але який був, як кажуть, людиною свого часу, який в якийсь момент мав захоплення, наприклад, євразійськими ідеями, потім навпаки написав один з найкритичніших відгуків на євразійську ідеологію, відповідно, навіть сьогодні залишається надзвичайно дуже актуальним критичний аналіз євразійської теми, і відповідно ті тенденції антизахідні, риторика західного полону, яку продовжують розвивати, власне, вже навіть ідеологічній площині. Але ми з вами розуміємо, що певною мірою, на превеликий жаль, теологія реально залежить від таких трендів, від матриць, умовно кажучи, які закладаються і навіть часто не усвідомлюються людьми, які мають дуже вузьке поле аналізу і не мають у цього широкого бачення. Ви казали про очі попереду і позаду, але треба багато очей, щоб охопити реальний обрій нашого історичного часу. І тому, мені здається, дуже важливо, з одного боку, звичайно, не відкидати цих авторів, не робити вигляд, що все це в минулому, навпаки. Мені здається, що, наприклад, сучасна історична ситуація на великою мірою пов'язана саме з перверсією передання, з розривом того живого передання, на якому наполягав, наприклад, Пол Вальєр, з яким ми продовжуємо живе спілкування, листування. Він навіть
написав письмовий огляд на мою книгу про Україну сьогодні. І очевидно, що для таких авторів, а Пол Вальєр реально є сьогодні людиною, яка продовжує всю цю дискусію, не тільки в американському контексті, а й в світовому, йдеться саме про певні дуже важливі корективи. Ну, наприклад, я наведу тільки один приклад. В місті Бахмут, яке сьогодні, може, для планети є одним з найважливіших міст, народився Новгородцев. Саме йому присвятив Флоровський свою книгу «Путі руського богослов'я». І саме Новгородцев разом з Ісаківським Богданом і з іншими наполягав на темі права. Да? І нещодавно отець Олексій Струве попросив мене написати статтю про Василя Зіньківського, і я знову просто подивився і звернув увагу на те, що видатні історики думки, такі, зокрема, як Зіньківський, автор відомого двотомника, і той самий Флоровський, присвячуючи свою книгу Новгородцему, він абсолютно не звертає увагу на всю тему правової теми, да, на тему філософії права, на важливість, наприклад, теми права і світського, і канонічного, і будь-якого. І сучасна криза православ'я і світового християнства, вона саме пов'язана з тим, що надзвичайно складно знайти точний переклад, адекватний переклад правових термінів, теологічних, філософських, культурних. І, наприклад, деструкція світового міжнародного права, вона, звичайно, має духовні підвалини. Да? Вона пов'язана з нігілізмом правовим і нігілізмом просто, який діє як система, і який використовує теологічні ідеї, які користуються хибною риторикою західного полону для теологічних ідей. І тому для критичного огляду надзвичайно важлива така монографія, таке широке бачення цієї теми. Тому я шаную дуже це дослідження і дискусію, яку відповідно відкриває ця книга. Радий, що ми можемо сьогодні, незважаючи на всі перепони, брати участь в цьому, і буду дуже радий почути доповідачів, які уважно читали цю книгу і які мають своє бачення цієї надзвичайно актуальної теми. Тому що, ну, ми з вами розуміємо, що, наприклад, реформа освіти в нашій країні, взагалі в Східній, Центральній Європі, вона прямо пов'язана з темою передання. Да? Як ми будемо аналізувати 20-те століття, як ми будемо аналізувати наслідки двох тоталітарних режимів 20-го століття і роль в цьому ідеології, які намагалися розірвати передання, які декларували, що табула раза є власне програмою комуністичного режиму, тоталітарного режиму, і як і в який спосіб нам сьогодні переосмислити ключові поняття, концепти, ідеї, тексти і, власне, не звільняючи нас від будь-яких нігілістичних жестів в цій ситуації. Ну, це надзвичайно актуальна тема. Я дякую всім організаторам нашої зустрічі і, власне, читачам чудової книги. Дякую. Пане Костянтине, дякую, що сказали слово і писали цю книгу в такі більш широкі контури інтелектуальні, соціально-політичні. Наступним нашим доповідачем буде Інна Володимирівна Голубович, доктор філософських наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова. Пані Інна, вам слово. Так, дорогі друзі, колеги, я щиро дякую за запрошення. І саме під час таких живих презентацій іноді змінюється траєкторія розмови. І зараз Костянтин Борисович дав мені ось такий якось поштовх, щоб трохи змінити щодо права. І я лише зараз зрозуміла, що
ще одна актуальність книжки, яку представляє нам сьогодні пане Едуарде, вона може бути у такому співрозмові з іншою книжкою, яку я отримала на початку війни саме від Поля Вольєра. Вона йшла, ця книжка відправлена була в січні, а дійшла в березні, але під час війни. І ця книжка називається «Law and Christian Tradition in Modern Russia». І це не лише «Modern Russia», так? Це проєкт великий, який здійснив і Поль Вольєр, і інші дослідники, американські, європейські. І насправді це також розмова про традицію, але правову, яку не, який не вистачає. І зараз я розумію, що ще один такий важливий контекст книжки, яка сьогодні перед нами, це просто ось ця розмова загальна про традицію передання і навіть правову традицію. Але ж до теми. І я б що хотіла зауважити в своєму стислому відгуку, що я заходжу, на жаль, другий спікер і відсутній В'ячеслав Літвіненко, але я заходжу з іншого, не з царського входу в нашу проблематику, не з богословського, який тут має панувати, а з історії філософії, університетського життя, історії іммігрантознавства. І перепрошую за те, що саме цей контекст, може, не головний, буде головним в моєму такому невеличкому відгуку. І я ще раз хочу сказати, що навіть і сам автор зараз не розуміє, наскільки його книжка актуальна. Перша теза. Сьогодні, як ви знаєте, треба мати мужність, певну інтелектуальну мужність, щоб сьогодні на нашому просторі представляти героїв, яких представляє сьогодні ця книжка. Тому що здійснюється таке вилучання радикальне цих тем з університетського життя. Це критикують мої колеги, це критикує і філософська спільнота. І, на жаль, я вважаю, що, може, новий міністр освіти, який прийде, і, може, і включить світло, і включить голову, так? І не буде такого. І ваша книга, і наша сьогоднішня розмова тут вкрай важлива, що ці теми і ця традиція не має бути закритою сьогодні. І я знаю, що я говорю, і я знаю, про що я говорю, і з чим я зараз маю справу. Але ж це тема для іншої розмови. І тут особливо я доєднаюсь до пана В'ячеслава Літвиненка, який у передмові слушно написав, що це настанова, яку пропонує Едуард, це настанова розгляду теми з погляду іншого. І ось ця оптика, для мене зараз і рятівна, і важлива, і насправді ви цю оптику не лише проголосили, а насправді здійснили її в своїй книзі. І за це велика подяка, і насправді мені буде краще відстоювати присутність, саме присутність, навіть і присутність цих тем в нашому інтелектуальному житті сьогодні. За це я дуже вдячна і вам, і, звісно, видавництву «Дух і літера», яке також, насправді, здійснює зараз акт певної мужності, я б сказала так. Друге, ця книжка також важлива і в західному інтелектуальному контексті, який зацікавлений в неопатристиці, в цих діалогах, і хто не погоджується з тим, що ця тема виходить на периферію. Наприклад, я хочу сказати, що в 2022 році, минулого року, головною темою значної події в інтелектуальному житті, пов'язаному зі славістикою, з історією філософії, богослов'я, значною подією в Кракові під час знаменитих краковських зустріч, Краков-мітінг, і темою стала, знову ж таки, тема неопатрістики.
зібрались широке коло науковців з усього світу, відомих, які знову в актуальних контекстах розглядали цю тему. І, до речі, хочу сказати, ініціатор цієї зустрічі саме такої теми пані Тереза Абалєвіч, сестра Тереза Абалєвіч, яку майже всі знають, і я також раджу у майбутньому, я не побачила посилань на її книжки, на її праці, і про Лоського, і про Флоровського в неї. Ну, багатий такий перелік, але ж ви все не могли зачепити і взяти до уваги, я раджу звернутися. І зараз в одному з найкращих, зараз просто не згадаю, університетських видань Сполучених Штатів вже підготована і просто анонсована. Наприкінці цього року вийде книжка Терези Абалєвіч про неопатристику. Тому ця тема насправді вкрай актуальна, і її нові обрії, які ви відкриваєте, тут важливі. І, до речі, така невеличка розмова, яка також долучає до нас поля вольєра. І я дуже рада і вдячна вам за те, що ви взяли його як свого співрозмовника до розгляду теми передання. Насправді це такий гарний хід, і я його вітаю. До мене нещодавно звернулась дослідниця відома, яка вводить науковий обіг тексти Сергія Булгакова, Флоренського, і її дуже добре знають за її труди по софіології. І вона в мене питає: а скажи, будь ласка, чи з'явились нещодавно якісь нові західні роботи по патристиці, по темам, пов'язаних з метафізикою у Флоровського, софіологією? Ну, я так слідкую трохи, і я знову побачила, що таких в останні роки не було робіт, таких ось потужних не було. І я лише порадила моїй співрозмовниці звернутися і до вашої монографії. Але я подумала, що я не все знаю, і написала листа Полю Вольєру. І що він мені відповів, він також погодився зі мною, що нічого тут не, ну, такого значного не виявилось. Все це було там 10, 15, 20 років тому. Ось саме за цим пунктом, який ми можемо поділити з вашою тематикою. Змістовна, богословська така розмова про засадничі питання богослов'я Флоровського. Немає. І Поль Вольєр дав таку метафору, вона тут дуже слушною буде. Він сказав мені таке, написав, що після появи книжки, яка, до речі, також вийшла в духі і літері, ну, якось так, не як без цього, Павла Гаврилюка, про Флоровського і Ренесанс. І він, Поль пише, вона настільки, ну, тему огорнула, що він вдався до такої метафори «closing file», закритий файл, так? Що нібито все вирішено. І тут ось така цікава інтелектуальна, значна інтелектуальна подія, поява вашої книжки, поява тієї книги, яка робить цей файл незачиненим. Він продовжує бути таким. І для мене метафора Поля Вольєра «closing file» ще дуже і вкрай важлива саме в першому аспекті, що не може бути ця традиція для сьогодні української інтелектуальної культури closing file. Вона може бути переосмислена, вона може бути якось так трансформована, деконструйована, все, що завгодно, але лише не closing file. І я також дякую пану Едуарду за те, що ви продовжуєте тримати цей файл відкритим. І мій час вже закінчується, я лише дам декілька тем, які б я б хотіла на потім спеціально обговорити та продискутувати. Ну, ви про них сказали. Перше, це таке, що відходить Флоровський від раціоналістичної оцінки і тяжіє до містичної. Ось мої останні років
розвідки спадщини Флоровського і відкриття нових джерел тексту його дисертації з логіки, плану, я це все представляю. Деякі такі ранні його роботи пов'язані з логікою, герменевтикою, феноменологією. І ось для мене питання, чи насправді ця теза так категорична? З урахуванням ось цього попереднього бекграунду Флоровського. Це тема для майбутнього, не зараз. Ви можете відстоювати ось це тяжіння, відхід від раціоналістичної оцінки, тяжіння до містичної на підставі вашого матеріалу. Я тут. Друге з чим? Також радикальне антизахідництво, ну, по меншій мірі, у Флоровського, я зараз не кажу про Лоського. Це також відкрите питання для мене. Коли ти занурюєшся насправді в його спадщину, насправді, що було його бекграундом, які він здійснював комунікації, і ну, як це може це протиріччя його власної системи думки, життя, творчості. Але я б також цю тезу ну, підставила під зробила б дискусійною. І долучила б до підстав розмови про передання ранні роботи Флоровського, ще такі наукові, дуже важлива робота, вона не згадана в вашій книзі, і це також подальша розмова. Це про історичне тлумачення, о типах історичного істолкування, де він ще історик. Де він ще розробляє одну з найкращих історичних герменевтик, про яку Меттью Бейкер сказав так, що якщо б не історична герменевтика Флоровського, я б ніколи не захопився його творчістю. Ну, Меттью Бейкер – відомий дослідник творчості Флоровського, комунізму. І ось таке. Ну, і є ще деякі питання, які залишаю відкритими для майбутніх дискусій. Головне, що ваша книжка – відкритий файл, не лише з тих точок зору, які я окреслила до цього, а з того, що вона справді така майданчик для дискусії. Щиро дякую. Пані Інна, щиро дякуємо за ваші рефлексії. І наступним нашим доповідачем є пані Марія Горяча. Вам слово. Вітаю всіх колег. Приємно бачити обличчя давніх друзів і колег, і деякі нові обличчя, які для мене не знайомі. Але щиро вітаю, шановне товариство, самого Едуарда. Я не сподівалася бути доповідачем на сьогоднішній події, а радше як слухачем. Але все-таки кілька слів, рефлексій про працю Едуарда хочеться сказати. Можливо, перш ніж я перейду до суто праці, до книжки, маленька репліка на думки моєї колеги Інни Голубович щодо відваги видавництва і автора. Писати на такі теми, піднімати ці питання, так, можливо, зараз в Україні час війни не надто популярні, так, багато є відкинення всього російського, чи що пов'язане з російською православною церквою. Але я думаю, що це хибний підхід відкидати все вороже, тому що для нас важливо знати свого ворога. І, можливо, навіть найбільш важливіше зараз переосмислити всі ці російську філософську думку тих мислителів з перспективи сьогоднішньої дійсності, з перспективи буття після Бучі. І це би, напевно, було таким добрим для нас поштовхом такого переосмислення. А тепер, можемо, повернемося до самої праці Едуарда. Насамперед хочу привітати Едуарда з тим, що його книжка нарешті вийшла. Я мала нагоду познайомитися з його дисертацією десь 3 роки тому, напевно, правда. І, можливо, книжка вже є трошки найдосконаленіший варіант, і, можливо, є якісь нові думки там і досконалення. Але я, можливо, з перспективи того, що могла пізнати з його доробку, поділюся кількома думками.
Насамперед, така праця – це також певний етап зрілості як дослідника, що дуже приємно, що Едуард не залишився просто на рівні дисертації, захищеної якогось рукопису, а таки допрацював і видав це у формі монографії. Монографія дасть життя його думкам і тій критиці, так, і буде певний суспільний відгук на це. Що найбільше мене так вразило, коли я побачила цю тему і розуміла, що це пише протестант, так, це було моє перше питання, що протестант має до православного передання, так. Я навіть не пам'ятаю, чи, можливо, навіть на закладі запиталася про це, але зараз Едуард вже готовий до цього питання і відразу відповів. Зразу дав зрозуміти, в чому справа, але здається мені, що це дуже велика перевага його як автора, що він не є носієм православної традиції, і міг подивитися на цю традицію і на це поняття передання, якби так, з певної дистанції, як такого аутсайдера, так, і міг більш критично цього підійти, показати недоліки, які, можливо, для людини, яка є всередині православ'я, не є такі очевидні, і для неї навіть було трохи так болісно визнавати ці помилки. А для Едуарда це було набагато легше. І дуже добре, що ми поставили це в ширший контекст, співставивши ці думки православних богословів з певним поглядом протестантів і католиків. І що важливо, я хочу сказати, що самі праці про історію розвитку термінів є надзвичайно важливі. Їх не можна, якби, вони просто безцінні, тому що ми часто не розуміємо, що термін має свою історію. Ми апелюємо певними термінами і беремо за данність, що той термін завжди мав таке значення, яке ми зараз до нього аплікуємо. Насправді термін живе своїм життям. Він розвивається, це динамічна якась певна сутність, і кожен період може мати зовсім інше значення. І для нас важливо не як кажуть, екстраполювати наше теперішнє поняття цього терміну на минувщину. Тому такі праці є дуже важливі, і я би хотіла, щоб у нас більше було таких праць, бо таких термінів і понять нас набагато більше. Бо у словській науці також в інших. І якраз оце питання, воно проглядається в праці Едуарда. Наскільки ми можемо критикувати попередні уявлення про той чи інший термін, чи трактувати це як певну даність. І мені здається, що Едуард дуже добре знайшов оцю серединний шлях, це біомедія, коли він не впав на таку спокусу, так, дивитися з перспективи сучасності і критикувати просто православних богословів з позиції теперішнього знання богословського і доробку. Але він просто війшов в цей контекст і показав певні логічні, так, несумісності, інші проблеми, які існували саме в той час. Тобто це він критикує з позиції тогочасного сприйняття. Ще одна важлива думка, яка особисто мене зачепила і дала мені поживу для подальших роздумів, це пропозиція подолати вузько-патристичне богослов'я, яким займалося, можливо, неопатристи займалися також. І тепер ця тема, ну, це проблема наявна. Для мене, як такого рафінованого патриста, так, який працює з патристичними текстами, це є такий виклик певний, так, як вести діалог з переданням, зокрема з отцями, святоотцівським переданням, щоб робити їх актуальними, щоб шукати відповіді на сучасні виклики, які не існували в цей час, коли отці писали, і які не так легко дають відповіді на наші сучасні виклики. Але цей діалог так чи інакше повинен бути, і як ми зможемо це актуалізувати, це для нас великий виклик. І я думаю, що така от пожива, яку дає нам автор книги, є дуже плідна.
нас спонукає до подальших наукових пошуків, чого мені, можливо, ще би хотілося, і так я би хотіла побажати Едварду, щоб оцей широкий економічний погляд він міг розвинути і, можливо, пошукати якусь свою відповідь на це питання, що таке передання, як ми маємо сьогодні його сприймати, так, з перспективи тої критики, яку ми вже знаємо, тих недоліків неопатристичного синтезу, як ми можемо запропонувати розуміння поняття передання в сучасному світі, щоб воно було сприйнятливе і для православних, і для католиків, і для протестантів. І, можливо, для майбутнього наукового пошуку це буде також гарна пожива для роздумів і для подальших якихось звершень для Едварда. Дякую. Пане Марія, дякую за ваші відгуки. До речі, особисто знайомий з вашою книгою «Динамічна антропологія» преподобного Макарія. Також раджу придбати, якщо ще вона буде знайдена в наявності. Сама пані Марія є доктором наук з богослов'я, кандидатом політичних наук із спеціальності політичних інститутів та процесів. І також вона є професором на кафедрі богослов'я, Українського католицького університету. Наступним нашим доповідачем є Федір Васильович Стрижачук, доктор богослов'я, декан Одеської богословської семінарії. Пане Федір, вам слово. Дякую, вітаю всіх. І хочу спочатку подякувати Едварду за досить хороше дослідження, цікаве дослідження. І поздоровляю з виданням книги. Я думаю, що вона насправді актуальна, тому що, якщо говорити особливо з протестантського середовища, коли робиться десь наголос часто на сола скриптура, то досить таки добре нагадати ще раз протестантам про такий герменевтичний концепт як передання. І тому в цьому відношенні, звичайно, книга є актуальною, і сама інтенція, намір писати про це є досить таки похвальною. Навіть зараз, коли я викладаю систематичне богослов'я і говорю про сола скриптура, то я вже говорю не сола скриптура, а прима скриптура. Тобто, звертаючи увагу на те, що в нас є не лише одне джерело богослов'я, є також і інші джерела богослов'я, і передання, чи традиція, є також дуже важливим герменевтичним концептом для богослов'я. Звичайно, я не буду зараз намагатись переказувати книжку, а хочу звернути увагу на такі основні ідеї, якісь концепції, з якими хочеться вести діалог. І в цьому, напевно, і така позитивна риса книги, що є, хоч вона написана до війни, і, звичайно, зараз відчувається, що хотілося б сказати, напевно, можливо, і самому автору якось щось по-іншому. Так? І тому це справді, якби, книга не є закритим файлом, як Інна Володимирівна відмітила, а навпаки, в якійсь мірі відкриває, чи в якійсь мірі мотивує до певних дискусій. Ну, наприклад, спочатку Едуард говорить, перший розділ, присвячений славянофільству, досить таки контроверсійний рух, якщо зараз на нього подивитися, якби з позиції сучасності, так, тому що в якійсь мірі, я думаю, він є і якби початком десь, чи він ініціює те, що зараз стало руським міром. Тому що це рух, який протиставляє себе Заходу і західному способу життя, навіть західному філософуванню, вихваляє російський спосіб життя. І так, як він його представляє, він дуже далекий від реальності. Це саме
Також, можливо, зараз потребує якихось додаткових досліджень, тому що, на жаль, академічні дослідження, вони часто працюють лише з текстами, тоді як, можливо, потрібно було попрацювати ще із історичними текстами, які б, ну, і показати цю різницю чи з дистанцією між тим реальним життям, яке було, і які були написані тексти, які, на мою думку, були дуже ідеологічні і вимагають якоїсь мірі деконструкції, які, можливо, лише нові ідеї були запропоновані слав'янофілами, це живе передання, ідея соборності, і по теперішній час ці концепти, вони навіть на Заході в якійсь мірі, коли звучать, то звучать як трендові, як такі, що, ну, що є цікавими і які, ну, потребують розвитку. Якщо говорити про Флоровського, що Георгій Флоровський вів богослов'я, чи можна сказати, в чому новизна його все-таки методології, якраз в кінці 19-го, на початку 20-го століття в Німеччині чи в західному богослов'ї розвивався лібералізм, особливо якщо звернути увагу на богослов'я Адольфа Гарнака, він звинувачував християнське богослов'я в єлінізації і вважав єлінізацію чи елінізацію якби великим гріхом християнського богослов'я, тоді як Георгій Флоровський навпаки наполягає в якійсь мірі і чи розвиває християнський елінізм і не вважає це недоліком, чи, а навпаки вважає тим, що слід розвивати, що варто розвивати. І це є, можна сказати, такий хороший вклад в розвиток богослов'я і в якійсь мірі, можливо, свого роду навіть апологетику раннього християнського богослов'я чи східного християнського богослов'я. Але, звичайно, коли говорити про інтенції Георгія Флоровського відносно екумінічного руху, ми знаємо, що він був тим, хто в якійсь мірі і ініціював, і брав участь в екумінічному русі, але в цей же час він заявляв, що повернення церков до єдиної істинної церкви, православної церкви матері, то, звичайно, це дуже, можна сказати, імперіалістичний такий лозунг, чи лозунг такого церковного імперіалізму, який, ну, не сприяв, я думаю, екуменічному діалогу. Тому, звичайно, зараз вимагає переосмислення. Потім автор переходить до того, щоб описувати і представляти богослов'я Лоського. Лоський, звичайно, тут є якби в центрі, є саме його концепція передання і передання. Ну, він твердить, що Володимир Лоський навчився чомусь від Миколи Лоського, але я детально, можна сказати, вивчав філософію Миколи Лоського, і, чесно сказати, майже нічого не помітно, що вплинуло на богослов'я Володимира Лоського. Таке складається враження, якщо використовувати тут психологічну термінологію, що вже Володимир Лоський жив по антисценарію. Тобто він майже нічого не згадує і в якійсь мірі не відчувається, що він знаходиться під впливом філософії свого батька. Ну, також, якщо говорити про саму концепцію передання, так як вона, особливо передання з великої букви, як вона представлена в
Волоського, то можна сказати, що це є досить таки пряма антитеза тезі реформації сола скриптура, тому що це спроба поставити передання вище за писання і вище за, ну, за передання, яке є після писання. І тому в якійсь мірі це досить таки велика претензія. Це спроба взагалі-то Боже откровення витлумачити з точки зору пневматології. І, звичайно, це було б дуже цікаво, якби вона була розвинута в більшій мірі. Тому що можна сказати, що в християнському богослов'ї в ХХ столітті тема Божого откровення добре була розвинута з христологічної точки зору, наприклад, Карлом Бартом, коли він зробив наголос на тому, що якби першим Словом Божим, найбільш авторитетним, є втілене Слово Боже, тобто Христос, а потім писане Слово Боже, Біблія. А тут Лоський начебто хоче якби розвинути пневматологічний аспект откровення, але можна сказати, що це тільки початки пневматологічного аспекту откровення, і тому я думаю, що це тема, яку слід було б далі розвивати, вона є цікавою темою. І я думаю, що саме, напевно, і це є найбільшим вкладом, який слід розвивати, це саме пневматологічний аспект Божого откровення, і як він може бути, його можна побачити і в концепції писання, традиції і сучасної герменевтики. Дякую, в мене все. Пане Федоре, дякуємо, те, що поділилися своїми рефлексіями стосовно книги. Зараз я запрошую пана Олега Кіндії, доктор патристичного богослов'я, який є професор кафедри богослов'я в Українському католицькому університеті. Пане Олеже, вам слово. Всіх вітаю. Для мене справді дуже великою приємністю долучитися до цього гарного товариства. Я хочу поділитися кількома думками, які, власне, і сама книжка, і теперішня дискусія мене надихає, насправді, так, є дуже багато різних аспектів, не знаю, спробую якось трошки це систематизувати і висловитися. Перше, що хочеться сказати, що насправді це є добра, гарна, здорова ознака богословської думки, якоїсь традиції, яка вивчає інші традиції. Це насправді, наприклад, коли відкрити якісь сучасні видавництва протестантські з Сполучених Штатів, з кальвіністського середовища чи з лютеранського, все більше і більше є добрих досліджень про там Максима Ісповідника, про Августина, про власне богословів не то, що там середньовіччя, так, але богослові іншого. Так, це перше, що я хочу сказати. Друге, щодо самого поняття неопатристичного синтезу. Я хотів би його трошки контекстуалізувати ширше, тому що, як я розумію цей феномен, і тут насправді я був на виступах пана Едуарда, я захоплююся вашим вмінням глибоко відчувати тексти, тенденції, так, і тут ви також це показуєте досить широко, що насправді повернення до цієї церкви – це з одного боку є спроба православ'я якось себе академічно чи якось, не знаю, інтелектуально оформити, так? Тому що кінець 19 століття, початок 20 століття, так? Це є час, коли з'являється дуже багато різних напрямків богословських, там в протестантському богослов'ї, в католицькому, так, є неотомізм, є персоналізм, є інші різні напрямки. І для Флоровського, як він про це сам пише, є це виклик, так, щось запропонувати проти томізму чи там проти схоластики. Так. Ми знаємо, що в православному богослов'ї не виникло, про це якраз ви згадуєте, посилаючись на
Калайдзідіса, він це добре артикулює, що православне богослов'я, все, що змогло запропонувати протягом ХХ століття, це саме неопатристичний синтез, трошечки, очевидно, софіології, якою цікавляться теж на Заході, і цей такий ренесанс літургійних студій. Так? Але поза тим небагато. Так? І тому зрозуміти, чому так є, це теж є гарний виклик, і ви добре, що ви беретеся за осмислення цього. Але я, власне, хотів сказати ще другий аспект неопатристичного синтезу, тому що повернення до отців – це також феномен дуже потужний в колах саме католицької церкви. Ви знаєте, що кінець 19 століття – це є шалена мрія Жака Поля Міня, єзуїта, який подорожує Близьким Сходом, Африкою, не знаю, іншими там монастирями, і збирає величезну колекцію отців церкви. Так? Тому що ми знаємо, що навіть і в середньовіччі ніхто так дуже і не знав спадщини Василія Великого чи спадщини Августина. Всі переважно читали великих отців, як ми часом їх називаємо, але через призму якихось коротеньких читанок чи якихось таких, знаєте, ну, яскравих творів, сповіді чи якихось інших. Так? Але щоб мати цілу колекцію, що написав Августин, чи що написав той же ж Василій Великий, чи що написав Іван Дамаскин, та таких великих колекцій навіть великі монастирі не мали, так? Монастирі могли мати лише такі найяскравіші твори і може ще якісь додаткові рукописи. Але те, що, власне, почало відбуватися в кінці 19 століття, початку 20 століття, з появи патрологія Міння, так? І грецька патрологія, і латинська патрологія, потім сирійська патрологія, так? Це насправді дала неймовірний поштовх для богословських студій в різних академічних середовищах. Пізніше, якщо так можна ще зробити таку ниточку з іншими єзуїтами, такими як Делюбак і в Кангар, так? Тобто інші католицькі богослови, які, от, я не знаю, чи ви знаєте, але ідея видавати Сюрскритєн, це такий потужна збірка цієї церкви, з'явилася в цього кардинала під час Другої світової війни, коли французькі богослови, ну, як це сказати, не можуть проповідувати, вони не запотребовані, і, власне, тут починається такий задум, ну, то давайте просто сидіти в бібліотеках і не лайдикувати, видавати критичні тексти. Так? Взагалі, сама ідея видавати критичні тексти отців церкви також змінила характер богословствування. Так? Тому що, знову ж таки, ми з'ясували, що багато творів, які писав Василій Великий, насправді не є пера Василія Великого, чи там Августина, чи інших великих отців церкви. Насправді, йдеться про те, що методи, інструменти, які розробила протестантська думка, скажімо, щодо Святого Письма, видання критичних текстів Святого Письма, почала нарешті переходити також і на цей величезний пласт, то, що ми називаємо твори отців церкви. І це змінило характер богословствування. Так? В Римо-католицькій церкві, так? Другий Ватиканський собор, він дихає зовсім іншими категоріями, не категоріями схоластичними, так? Розвертається до людей, як ми часом це говоримо. І це теж є один з таких результатів повернення ніби до отців, але з іншого боку розуміння, що, ну, так, знову ж таки, як Флоровський говорить, що для отців було важливо, це елінізація, чи скажімо, християнізація. Що, хто кого змінював, чи елінізація християнства, чи християнізація елінізму. Я до чого веду, що неопатристичний синтез – це ширший феномен, який відбувається не лише в лоні православної церкви, але сама православна думка, нарешті, через твори Міння, так, цих великих томів, чи пізніше Сюрскритєн, чи будь-яка інша велика академія наук, німецька академія наук, британська академія наук для себе ставила за честь і необхідність видавати ці тексти, але видавати їх коректно, з вступами, з критичним апаратом. І це насправді так. Те, що, ще раз повторююся, міняє характер думки
богословської в середині ХХ століття, в другій половині ХХ століття. Ми на сьогодні також є до певної міри спадкоємцями цього великого проєкту. Великі православні сучасні богослови, такі як Панайотіс Неллас, Калістус Вер, про якого згадали, Зізулас, Джон Берр, так, Василядіс, інші, так, не всі теж себе якось зараховують до неопатристичного синтезу, але враховують ті помилки, які були вчинені, власне, Лоським, Флоровським, так, іншими. І, ну, представляють, як це ви назвали, постнеопатристичний, неопатристичний синтез. Якось так я це сформулюю. Це друга думка, яку я хотів, чи наступна думка, яку я хотів. Третя, власне, відштовхуючись від цього, хтось тут щойно згадав про плідність чи неплідність екумінічного виміру таких студій, але насправді я думаю, що через те, що і серед католиків, і серед православних, так, і серед протестантів є це відродження, відроджене розуміння Божого откровення у Святому Письмі і у цій церкві, то мені здається, що зараз, на сьогоднішній день, нам набагато легше один одного розуміти, так, тому що відбувся оцей, це повернення до слова, або до слова друкованого, до слова критично осмисленого, до слова, яке є як в писанні, так і в оцій церкві. Так що я думаю, що багато з великих екумінічних досягнень є те, що ми почали читати один одного. Так? Ми це бачимо, скажімо, на прикладі там православного католицького діалогу, коли православні почали знову читати Туму Аквінського, так, а католики почали читати там Максима Ісповідника чи інших східних отців церкви. І це витворює, ну, спільну термінологію, так, воно витворює спільні точки дотику, так, і це також не можна недооцінити. Так що це неопатристичний синтез і оновлене зацікавлення питанням передання, яке динамічне, пневматологічне, так, я б навіть додав слово харизматичне, так, тобто воно до певної міри в православному богословському контексті дозволило, ну, може, я так вживу таке слово, трошки підтягнутися, так, до академічних стандартів, які пропонують середовище як католицьке, так і протестантське. Ось, ну, вітаю цю книжку. Ще раз повторюю свою думку, що це ознака, ну, гарного, здорового розвитку протестантського богослов'я в Україні, так, що протестантське богослов'я цікавиться не наче іншими традиціями, так, його осмислює із середини, із зовні, так, неупереджено, але і ви висловлюєте свої критичні зауваження, це вже є якась точка дотику, з якою можна погодитися, з якою можна не погодитися, але це мало би стимулювати, там, не знаю, нас, католицьких богословів, більше читати протестантських великих авторів, так, і навпаки. Тому, так, дякую ще раз за нагоду, і так, будемо далі дискутувати. Це не закритий, не закрита дискусія, це лише продовження, так, великої бесіди про те, що таке откровення, так, де його знайти, як воно дихає, як воно оновлюється, як воно промовляє чи не промовляє до сучасної аудиторії. Дякую. Пане Олеже, дякую за ваші рефлексії. Так от, пане Костянтине. Дуже дякую. Я хотів сказати, що оце видавництво «Сух скриття», яке згадав отець Олег, яке видавало, власне, джерела християнські, багато томів і грецькою, і латиною, і французькою, з паралельними текстами, яке відкривало і сирійську думку, і грецьку, і так далі.
надзвичайно актуально зацікавлена в тому, що відбувається зараз в Україні. Директор цього видавництва зателефонував мені після 24 лютого 2022 року, запросив дати текст, і протягом всього року, абсолютно незалежно від якості мого тексту, який вийшов у Франції в березні минулого року, в них на головній сторінці Фейсбуку. Це означає, що просто їм важливо було всіх авторів, теологів, патрологів, біблістів тримати постійно connected з Україною. Директор цього видавництва Жан-Франсуа Колюсімо, він, власне, патролог. Причому, що цікаво, видавництво домініканське, він православний, він був деканом Сан-Серж, Свято-Сергіївського інституту. Протестанти надзвичайно активно працюють в цьому видавництві, біблістика і багато інших речей є постійною продукцією цього одного з найпотужніших в Європі християнських видавництв. І от просто я хотів привернути увагу, може не всі звертали на це увагу, але я повторюю, протягом цілого року, з початку березня до по цей день, хоча вони видавали грубі томи, великі дослідження і так далі, вони тримали на головній сторінці свого видавництва Київ. І повторюю, це ніякого не має значення про не про особистість, а про їх увагу до України. Це означає, що те богослов'я після Бучі, про яке говорила пані Марія Гаряча, це, звичайно, виклик для всіх, хто реально займається джерелами. І чим глибші ці джерела, тим насправді є уважнішою думка до того, що відбувається прямо зараз, прямо цієї весни в нашій країні і на нашому континенті. І ще раз хотів сказати, що передмову до другої книги, яку теж надрукувала Сус-Петян, написала Ан-Марі Пельтьє, це один з найкращих біблістів Європи, перша жінка, яка отримала премію Ратцингера. І відповідно вона назвала цю передмову, щоб я не помилився, ось у мене в руках, «Україна – наше майбутнє». «Люкен Авенір, Нот Авенір Атус». От ця книга «Мужність України». Да? І просто дуже важливо, мені здається, знати про це, що ті дослідження, які ведуть присутні, і автор цієї книги, яку ми розбираємо, за ними уважно стежать люди, які знали особисто і Делібака, і багатьох інших авторів Сус-Хретян. І, власне, ну, для них дуже важливо розвивати діалог з українськими дослідниками. Дуже дякую за увагу. А зараз ми вже наближаємося до завершальної частини, тоді, коли автор книги може поділитися своїми рефлексіями стосовно рефлексій доповідачів, їхніх рефлексій стосовно книги. Також кожен із учасників може задати питання комусь із доповідачів. І також я, знаєте, я настільки захопився сьогоднішнім заходом, що зовсім забувся представитися. У мене навіть в Zoom просто написано, що я є академічний офіс у БТС, що лише частково, правда. Мене звати Деркач Богдан, я навчаюсь на магістерській програмі в Талбутській школі богослов'я. Цікавлюся патристикою, неопатристикою, історичною теологією. Отже, рухаємося далі. Запитання, заперечення, коментарі. Зараз відкритий мікрофон, кожен має змогу говорити. Якщо немає запитань, то я передаю мікрофон Едуарду, після чого Роман Соловій скаже завершальне слово. Сердечно дякую, колеги, за ваш відгук і ваші теплі слова. Мені дуже було приємно почути вашу рефлексію. І також я зауважив для себе деякі теми або аспекти, які потребують подальшого розвитку. І як дуже правильно зазначила пані Інна, що це лише початок нашої дискусії. І, до речі, я зараз працюю над наступним проєктом. Це моя
друга докторська дисертація в Лювіні, яку я пишу про богословські методи Лоського і Булгакова. І тут вже я їх порівнюю і співставляю їхні методи і продовжую працювати над Лоським, але вже співставляю його не з іншим неопатристом, іншим неопатристичним теологом, а вже з іншою православною парадигмою – софіологія. Тому я думаю, що, і як ви вже зазначали, що якщо б я писав би це вже в контексті сучасних реалій, після Бучі, я би дещо змінив би в своїй праці, щось би врахував би. І оскільки робота була видана в минулому році, з того часу я вже деякі речі встиг переглянути і планую врахувати їх в своїх подальших розвідках, подальших дослідженнях. Тому дуже дякую за ваші коментарі, відгуки. Вони були неймовірно корисними для мене. І я думаю, що ми продовжимо нашу дискусію. Щиро дякую за організацію цього заходу і за те, що кожен з вас зміг сказати свій коментар і зробити рефлексію на мій труд. Так, дякую, шановні колеги, дякую Едуарду за його працю. Дякуємо всім нашим шановним, скажімо так, рецензентам та колегам, які висловили свої зауваження і міркування з приводу цієї книги. Дякую за те, що свій час присвятили цьому. Ми маємо в країні сьогодні і особливо в богословському середовищі певне завмирання, скажімо так, процесів багатьох, проєктів, ініціатив і травми різні. Ми ось видали книгу нещодавно «Подолання травми», от таку достатньо добру книгу, яка вже розійшлася вся, і ми сьогодні обговорювали на іншому семінарі в Інституті екумінічних студій. Згідно з опитуванням закритим Міністерства охорони здоров'я, дослідження 83% українського населення постраждало, має травматичний досвід, обумовлений війною, 83%. Так, це величезна, величезна цифра. І тому багато-багато процесів замирають, наукових, богословських. Ми бачимо цей спад, від нього нікуди не дітися, не втекти. От тому тим більше тішить, коли вдається щось опублікувати, щось, що викликає таку серйозну інтелектуальну розмову, яка була сьогодні, в першу чергу, завдяки нашим співдоповідачам, які дійсно забезпечили такий дуже високий рівень розмови і культурний рівень розмови. Я дуже вдячний за це. Хочу лише сказати, що ми продовжуємо роботу в цій серії «Сучасна протестантська теологія». Це наш спільний проєкт з видавництвом «Дух і літери». Ми безмежно вдячні нашому чудовому видавництву за співпрацю, за підтримку, бо це дає певний авторитет нашій серії, тому що книги виходять в такому шанованому видавництві. Ось, вже майже готова до друку книга Федора Стражачука, який нас доповідав сьогодні по сучасній відродженні сучасної тринітарної теології, теж дуже важлива праця. Потім ще одна книга, яка вже теж фактично готова, Брайан Хеленс, Рут Голдборн, Ентоні Крос, «Бути церквою, переглядаючи баптистську ідентичність». Дуже гарна книга з еклезіології баптистської, британських богословів. Свіжа книга, свіжі думки, дуже цікаві. Також ми сподіваємося і готуємо зараз вже до друку другий том такої опус магнум Сергія Вікторовича Санікова «Знаки присутності», на цей раз присвячені «Вечері Господні». Я впевнений, що ця книга буде такою ж фундаментальною, як і перший том, присвячений хрещенню. І також готується до друку книга Олександра Гейченка, його докторська дисертація в Сент-Ендрюсі «Братство у Христі. Реконструкція уявлень українських баптистів про еклезіологічну природу об'єднань церков», яку він написав у діалозі з богословом такого надзвичайно впливового і значного британського богослова, як Пол Фідес, так, якого ми сподіваємося також колись ще залучити. Тому сподіваємося, що більшість цих книг вони побачать світ цього року, і у нас ще буде не один привід для такої
цікавої, серйозної розмови, як сьогодні. Хочу заохотити наших учасників продовжувати богословську наукову працю, попри ті втрати, які в нас є, об'єктивні, суб'єктивні, міграційні, інші процеси. Багато людей змінили рід занять і залишили богослов'я. Дехто з тих, хто залишився в Україні, от перед цими викликами, які є, і травмами, які вони особисто зазнали, вирішили займатися там лідерством, там процесами в громадянському суспільстві, гуманітарним служінням і облишили богословську працю, можливо, вважаючи її, як любить Філоненко вживати цю фразу, не на часі, чимось таким, що не на часі. От, я вважаю, це помилково, і це хибна думка. Так, нам хочеться часто мати причетність до чогось такого відчутного, так, що можна порухати руками там продуктового набору чи ще чогось, але насправді так світ змінюють думки і ідеї, а не тільки те, що ми робимо фізично. Тому всіх наших учасників я хочу заохотити продовжувати вашу працю. Так, є прекрасні напрацювання і в Станіслава, і в Андрія, про які мені відомо, які теж потрібно завершити і опублікувати для того, щоб все-таки наш богословський процес продовжувався. Тому що якщо ми це вгасання таке певне не зупинимо, то пізніше ми будемо стартувати з значно нижчої ситуації, і це буде набагато важче, так, будь-що відродити важче набагато, ніж втримати при житті. Тому я думаю, нам потрібно усім багато натхнення і сил, щоб продовжувати цю працю, особливо якщо ми хочемо, щоб дійсно церква в ті важкі часи, в які ми живемо, пропонувала нашому суспільству важливі ідеї, які йому сьогодні потрібні, і які будуть потрібні після війни, яка все одно раніше чи пізніше колись мусить завершитися. Ось. Тому ще раз дякую всім за участь, дякую Богдану за модерування, дякую Українській Баптистській семінарії за те, що забезпечила платформу для цього семінару, ще раз дякую нашим колегам з Духі Літера за те, що були присутні сьогодні з нами. Ось. І дуже сподіваюся, що у нас ще цього року буде не один привід для такої ж цікавої, змістовної розмови, як сьогоднішня. Так що, ну, все добре, друзі, і бажаю вам гарного, спокійного, як пише одна колега, яка перекладає одну книгу для нас, безтривожного вечора.